Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я, її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в мене в гостях директор Миколаївської обласної філармонії Олександр Добровольський. І я хотіла би перше запитання, яке йому поставити, це скажіть, будь ласка, що у вас там з приміщенням, де ви репетуєте, репетируєте, вірніше? Доброго дня. Да, сьогодні ситуація в нас така, що дуже багато друзів, знайомих звертаються, пишуть в соцмережах і поздоровляють з тим, що нарешті Миколаївська обласна філармонія знайшла свою хату, знайшла дах над головою і поздоровляють, що нам передали будинок будівельників, палац культури будівельників. Але насправді ситуація не зовсім така. Справа в тім, що ми зараз орендуємо це приміщення. Нам виділено декілька кімнат у самому палаці культури для артистів, і вони там намагаються розміститись. А в сусідньому приміщенні по вулиці Робоча 2А нам також виділили приміщення для наших адміністраторів, для бухгалтерії, для концертного відділу, для дирекції. І ось ми там розмістилися вже майже повністю. Бухгалтерія на 4-му поверсі, концертний відділ на 5-му, ну, адміністрація на 8-му, щоб краще було видно, що відбувається навколо. Отож, ми поки що там знаходимося в оренді, тобто це приміщення не передано нам повністю, там продовжують знаходитись ті колективи, які і були, і при необхідності ми можемо також орендувати зал для проведення своїх концертів. Поки що ми ще потребуємо додаткове приміщення кірхи, де ми проводимо наші концерти, бо там знаходиться наш філармонічний рояль. І тому частина концертів буде проходити там, де виступають наші солісти, які прив'язані до супроводу рояля. І ось у нас будуть ще гастролери заїжджі, і були вже, і будуть, але такі концерти будуть проходити в цьому приміщенні Німецької лютеранської церкви, бо там наш рояль Август Фьорстер, він по якості кращий, ніж той рояль, який ми зараз перевезли із Степового. Там теж гарний рояль Естонії, але він потребує деякого ремонту, і тому, щоб дати максимально якісний звук і максимальну якість для слухачів, то ми прийняли рішення, що такі сольні концерти піаністів або ж солістів у супроводі ми будемо проводити там, у Кірсі. А як щодо фінансування? Це якийсь відсоток із прибутку взагалі за продаж квитків, чи це може місто виділяє? Фінансування чого? Фінансування оренди приміщення. Оренда приміщення в нас йде за рахунок тих комунальних послуг, які нам виділялись на адресу маршала Василевського, бо зараз практично весь склад філармонії переїхав сюди, на Сухий Фонтан. І там в нас залишилась охорона, ну і частина наших меблів, наших інструментів. Поки що нам не вистачає приміщень, щоб розмістити все, що ми маємо. Але сподіваємось, що згодом таки громада нам допоможе і знайдуться кошти для того, щоб придбати це приміщення Палацу культури будівельників, і щоб ми могли там розміститися повністю, і адміністративний склад, і артистичний склад, і вже опанувати це приміщення як Миколаївську обласну філармонію. Тобто якісь перспективи вже є, так, на майбутнє? Ну, ми з нетерпінням чекаємо на те, що вже прийде губернатор, прийде керівник області, і вже за допомогою і обласної ради буде знайдено якесь рішення
тому що ті кошти, які, наприклад, потрібні для реконструкції кінотеатру «Іскра», вони набагато більші в декілька разів, ніж ті кошти, які потрібні для придбання Палацу культури будівельників. Буквально вчора був огляд цього приміщення кінотеатру «Іскра», якраз був дощ, і представники управління майна власне, на власні очі побачили, в якому стані, що затікає дах, все там занепадає з кожним роком. От вже 3 роки на балансі філармонії є це приміщення, але на період 2012 року, коли орієнтовно складались розрахунки по реконструкції, то йшла мова про орієнтовну вартість приблизно 40 мільйонів гривень. То зараз, коли все подорожчало майже в 3 рази, вести мову там про 120 чи 150 мільйонів гривень просто нереально. Це дуже великі кошти навіть для області і для міста. А те, що потрібно для Палацу культури будівельників, є ще така версія, що місто і мер, і губернатор могли б якось разом вирішити це питання, бо 90% концертів ми проводимо для містян, для жителів Миколаєва. Раніше ми більше гастролювали по районам, по області, тому що виділялись кошти, місцеві бюджети могли вільно святкувати дні села, дні міста, якісь професійні свята, обжинки. І ми... Це в усіх цих заходах бере участь філармонія? Так, у нас різні колективи, і тому ми можемо дати будь-яку програму на будь-який смак, за будь-якими вимогами. Для будь-якого регіону наші колективи виступали і на прийомах у президента в Києві, і виступали в найдальших куточках області і України, в селах, тому ми можемо дати будь-який репертуар. Але на високому професійному рівні, бо на сьогоднішній день і в складі камерного оркестру, і інших колективів грають найкращі музиканти Миколаєва. Я дуже сподіваюся, що вам дадуть таке приміщення, тим паче, що вже 80-й сезон. Я так розумію, це ювілейний. Так. Чи не зовсім? Це в нас розпочався 80-й сезон концертний, але ювілей філармонії фактично буде наступного року, в 2017-му. Щоб розібратися в підрахунках, нам треба звернутися до історії. Тобто філармонія була заснована в 1937 році. І пішов перший сезон, який проходить із вересня по червень. Протягом оцього часу йде концертний сезон. І виходить так, що наступного року буде 80 років філармонії. В 2017-му. А це вже повних 80 років відбудеться. Але концертний сезон почнеться 81-й у вересні 17-го року. А у вересні цього року почався 80-й концертний сезон, і він закінчиться якраз влітку 17-го року, і коли і буде день народження філармонії 80 років. Тому ми цю вже ювілейну програму до дня народження філармонії будемо робити наступного року. Сподіваємось, що в нас відгукнуться ті цікаві артисти, яких ми хочемо запросити, і ця програма буде такою особливою. Ви казали, що у філармонії є багато колективів, які можуть задовольнити будь-які смаки, навіть примхливої, я так розумію, слухача. Які це колективи? Що вони виконують? В яких жанрах? Зрозуміло. У нас на сьогоднішній день працюють наступні колективи. Це камерний оркестр «Арснова», який вже добре знаний і в нашому місті, і поза межами. І до нас регулярно приїжджають
гастролери-диригенти і солісти, які виступають з оркестром. І, наприклад, Оксана Мадараш, Вікторія Жадько, Іван Аріонкарст – це ті приїжджі гастролери-диригенти, які роблять програми з камерним оркестром і представляють на суд нашої публіки, то вони самі, гастролюючи по світу, по різних країнах, роблять програми з різними оркестрами, і вони добре орієнтуються в рівні музикантів, в їх технічних можливостях і також людських якостях. То вони відзначають, що склад нашого оркестру на сьогоднішній день має дуже великий професійний рівень, високий професійний рівень, і вони зараз можуть посперечатися з різними оркестрами європейськими. І відзначають те, що як люди, вони дуже коректно спілкуються, знаходять завжди спільну мову і вирішують питання, яке постає в процесі підготовки програми, а не протиставляють себе диригенту, бо як часто буває, приїжджає чужа людина, починає щось розказувати, командувати, і оркестр протиставляє себе, кажуть, ми теж грамотні музиканти, ми знаємо, що треба робити, і таке протистояння, воно заважає підготовці програми. А у випадку з нашим оркестром завжди є спільна мова, завжди люди прислухаються до порад таких іменитих фахівців, і тому тут все йде дуже добре. Є такий колектив, як ансамбль народних інструментів «Узори», які теж багато гастролювали свого часу. І мало хто не знає цей колектив. Ну, напевно, так. В нашому місті, я сподіваюся, що більшість жителів знають, бо виступаємо і на підприємствах, і в організаціях, і на місцевих святах, і на обласних заходах, і були і в Києві із солістами на зустрічах президентів, і на звітних концертах області. Тобто цей колектив теж займає високу сходинку. Так, і жанрова палітра, яка. Ну, да, і там не тільки народність. В складі цього колективу різні виконавці, вокалісти. Це і академічні голоси, і народні голоси, тому музику можна виконувати на будь-які смаки, і сам інструментальний склад колективу теж цікавиться не тільки музикою народною, а й класичною, сучасною, тому виконуються і твори Баха, і Моцарта, і робляться попурі на класичні теми, і грається музика різних авторів зарубіжних, таких як Астор П'єцолла, Рішар Гальяно та популярна сучасна музика. Тому цей колектив може показати будь-яку музику різних жанрів і приймає участь і в фестивалях, у конкурсах. І є такий колектив, як гурт «Вільні козаки», це ансамбль української пісні. Вони теж виконують і народні пісні, обробки, аранжування вони роблять самі, розкладають на кілька голосів, і співають, і одночасно грають на музичних інструментах. Що є, тобто людина-оркестр, так? Є досить важкою формою виступу. От. І вони і самі як автори, Федір Сичов, Олександр Сичов, складають вірші, пишуть музику, тобто виконують свої авторські пісні і пісні сучасних українських авторів місцевих і з різних регіонів України. Тому теж музика, хоч і українські пісні, але вони різнобарвні, різні за характером, різні за стилем.
От, тому цей колектив має теж велику когорту своїх прихильників, і люди з задоволенням приходять на концерти і підтверджують те, що цей колектив теж заслуговує на популярність. І молодий колектив у нас є, естрадний ансамбль Art Colors Band, який не так давно відзначив 5 років свого існування. І його чудова солістка Анна Корнєєва, яка цього літа давала свій сольний концерт в концерт-холі «Юність», то цей колектив теж вже має своїх прихильників, які приходять на їхні сольні концерти. І останній концерт, цей сольний концерт Анні Корнєєвої, він підтвердив, що майже повний зал був у концерт-холі «Юність». Це при тому, що в основному вони виступають або на якихось концертах на підприємствах до професійних свят, або у садочках, у школах. Тільки зрідка вдається провести концерт або в літньому кафе російського театру, або в якихось збірних концертах до заходів, до свят обласних. Але люди люблять їх, приходять і з задоволенням слухають їхні програми. І є танцювальна група, на жаль, той танцювальний колектив, який у нас був під керівництвом Михайла Мерлянова, він не витримав довго існування, тому що, по-перше, не було площадки, на якій можна було б постійно давати ці програми. А виступати там раз на місяць для такого колективу і не маючи бази для репетицій, бо вони збирались після занять там же в інституті і додатково займалися, щоб тримати цю програму свою, бо була підготована програма з 15 танців, різних танців, різних регіонів України. І ця програма, ми її показували декілька разів для наших глядачів повністю, спочатку до кінця. То це досить велика робота. Це був такий якийсь сольний концерт? Це був сольний концерт, в якому танці йшли один за одним, майже без переривів будь-яких, тільки там в одному місці ансамбль «Узори» підтримував, бо вони і супроводжували один танець, і потім грали інструментальну п'єсу для того, щоб встигли переодягнутись. Але Михайло Васильович продумав все так, щоб чергувалися дівочі танці, чоловічі танці, потім якісь сольні там дуети, тріо, і таким чином майже вся програма витримувалась без підтримки солістів чи якихось колективів, тобто без пауз. Це було дуже чудово, але і питання в тому, що це треба було шити багато костюмів для цього складу. 6 пар – це 12 людей. Забезпечити костюмами, забезпечити приміщенням. Якщо їх брати постійно на баланс філармонії, то їм потрібен окремо костюмір, їм потрібен обслуговуючий персонал, який би допомагав, репетитори і таке інше. Тобто це питання, воно так і не вирішилось, бо це додаткові кошти, а зараз, як ми бачимо, кошти скорочуються, і, на жаль, цей проєкт не знайшов свого продовження. Давайте не будемо про сумне. Так. Нас чекає тільки найкраще. Заговорили за слухачів. Хотілося б дізнатися, куди більше ходять миколаївські слухачі. Слухати класичну музику, естрадну музику, народну музику. Ви знаєте, куди ви можете запропонувати їм піти ближчим часом? У кожного колектива є своя публіка, свої фанати, які приходять на концерти. Незважаючи на те, що географія наших концертів дуже різноманітна, то ми виступаємо в
театрі на літньому майданчику, то ми виступаємо в кірхі, то ми виступаємо в костьолі, то ще десь, і постійно публіка нас ловить. Але їй це вдається, і на концерт кожного... Хто шукає, той не йде. Так, на концерт кожного колективу приходять свої любителі, свої фанати, які приходять завжди з квітами, тому що вони впевнені в тому, що програма буде цікава завжди. Тому важко сказати, що там на якийсь колектив ходить менше публіки, на якийсь колектив ходить більше. Буває, це залежить від того, що якісь свята, чи починаються дачі, чи ще якісь такі об'єктивні причини, коли навіть на той же концерт там камерного оркестру або у «Зорів» приходить менше публіки, чим ми сподіваємось. Але це, на жаль, об'єктивні причини, які існують. Буває таке, що одночасно в місті проводиться декілька концертів. І в обласному палаці, і в театрі якісь заходи, і в іншому театрі. Ну, так розумію, мається на увазі в різний час. Воно буває і в різний час, а буває, що і от ввечері, в один день ввечері йдуть заходи в усіх закладах. І публіка часто розривається, бо хтось хоче до нас, каже, ой, я хотів і ту виставу подивитись, і вашу програму, бо я розумію, що вистава може ще буде повторюватись наступного місяця там, чи через місяць, а у вас же програма йде один раз, от приїхав соліст якийсь, чи хтось там диригент, який ставить от саме таку програму, як Іван Аріон Карст, він приїздить до нас рідко, там раз, ну максимум два на рік. Тому люди цікавляться такими унікальними програмами. І от, наприклад, нещодавно до нас на День музики, напередодні Дня музики, ми робили концертну програму до відкриття концертного сезону. Камерний оркестр «Арснова» грав з піаністом із Польщі, з Міхалом Криворучко. І це унікальний музикант, який просто підкорив наступного дня, він грав свій сольний концерт в кірхі, то люди були просто в захваті від його виконання героїчної симфонії Бетховена в перекладі Ліста для фортепіано. Тобто було таке враження, що просто грає симфонічний оркестр, бо всі підголоски, всі акомпанементи, все було збережено. І це двома руками зіграти за весь симфонічний оркестр – просто нереально. Я кілька разів переглядав цей запис і дивувався, як одна людина може створити такий рівень звуку, і що всі підголоски, все прослуховується. Це просто фантастична техніка, як це все можна зробити на інструменті. Тому на такі концерти люди приходять, кидають всі свої справи і приходять публіка. От що дуже радує останнім часом, що все більше і більше незнайомих людей приходять на концерти. Бо вже якось так склалося, що є люди, які ходять на концерти камерного, є, які ходять на концерти «Узорів», на концерти «Козаків» чи «Естрадного». І ми вже їх знаємо в обличчя, знаємо, що це... І дивуємось, коли там якийсь фанат, не туди забуде. Да, фанат одного колективу приходить на концерти іншого. Але останнім часом ми помічаємо, що приходять зовсім незнайомі люди, тобто якось іде інформація, поширюється, чи сарафанне радіо передає, чи я не знаю, яким чином, але все більше і більше незнайомих людей приходять, тобто люди тягнуться до культури, їм це потрібно, як, не знаю, як повітря. І це дуже радує, що культура в місті все-таки спливає і піднімається. У нас не так уже багато часу залишилося. Ви разом з собою принесли афіші. Розкажіть нам про них. Це, так, я так розумію, найближчі якісь концерти. Це найближчі концерти. Так, у нас 14-го, так буде краще видно, напевно. Буде ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» з Івано-Франковську. Це державний колектив, національний колектив, який привезе пісні і танці цього західного краю.
приїжджає жива оркестрова група з ними, тому зараз йде такий ажіотаж, бо і хореографи хочуть подивитись цю програму, і вже училище культури, і коледж культури, вибачаюся, і інститут, університет, хореографічні відділення вже забронювали квитки, йдуть, і музиканти хочуть подивитись, і вокалісти. Потім це буде 14-го, потім 15-го у нас концерт камерного оркестру «Арс Нова». Диригент Оксана Мадараш, заслужена артистка, і приймає участь Ольга Дідусенко в цій програмі. Це буде програма італійської музики, тому можна буде насолодитись відомими аріями італійськими і романсами. І 16-го у нас в гостях буде Олена Гончарук, це солістка-вокалістка, яка працювала в Київській опері, ну а зараз працює сама як солістка. І вона була вже в нас в гостях з симфонічним оркестром, вони грали, а зараз вона свою сольну програму буде давати в Кірхі. Дякую вам, Олександр Дмитрович, ви завітали до нас, на жаль, у нас обмежений час. З вами, мої любі глядачі, я прощаюся. Ми ще обов'язково зустрінемося. Не перемикайтеся.